Долю зустрічі із скалою вирішив швидкий гол Ридвана Османова. Перший тайм прийшов під контролем господарів, які могли забити іще щонайменше двічі. Спершу Тарас Кабанов із вигідної позиції влучив у перекладину. Згодом той же Кабанов не зумів влучити у порожні ворота. Після перерви Нива виглядала значно гірше, що заледве не привело до пропущеного м'яча. Від голу врятувала поперечка рідних воріт. Проведені Ігорем Яворським заміни до покращень не привели. Рахунок так і не змінився. Коли ти не реалізовуєш, потім сидиш як на іголках. І в будь-який час можна отримати, як кажуть, гол свої ворота. І слава Богу, що один момент, який команда противника мала, коли попали в перекладину, а не м'яч не залетів в ворота. Нам, будемо так говорити, повезло. Хоча ще раз кажу, що в принципі так ігру контролювали, от, мали територіальну перевагу, але відчувалася втома. Відчувається втома, чому? Тому що практично всі там 11 футболістів, які грають сьогодні від дзвінка до дзвінка без замін, і дуже важко. Ті футболісти, які виходять на заміну, на превеликий жаль, вони сьогодні не підсилили ігру команди, а наоборот, іграли гірше, ніж можна іграти. А так, в принципі, результатом задоволений, ігрою ні. Зрештою, перемога над «Скалою» вивела Ниву на друге місце у турнірі. До зимової перерви тернополяни мають зіграти ще два поєдинки. Спершу на виїзді проти хмельницького «Динамо» і наостанок чекатимуть у гості «Оболонь-2». Приїзд киян, які нині у фінансовій скруті, поки під сумнівом. Втім, це не означає, що готуватися до гри Ниві не слід. Ми повинні цих дві гри перемогти. Це задача, яка стоїть перед командою вже давним-давно. І ми вже говорили неодноразово, що задача стоїть посісти до зими друге місце. І, в принципі, я думаю, що воно потихеньку рухається до того результату, який ми запланували. Але єдине, ще раз кажу, потрібно працювати, не потрібно стояти на футбольному полі, а потрібно викладатися, чи це Хмельницький, чи це Скала, чи це Єдність, я кажу. Як ми грали в Єдності, і сьогодні це і земля, і небо, я скажу прямо. Не знаю чому, але ряд футболістів сьогодні повзали на футбольному полі, просто повзали, прямо кажу. Можливо, тому що дали два дні вихідних. Можливо, не потрібно було давати ці вихідні. Ну, ще раз кажу, робимо виводи і будемо готуватись дуже серйозно до «Динамо». Хмельницьке «Динамо» наразі у турнірній таблиці 9-те. З ним Нива зіграє на виїзді у суботу 17 листопада.